Четверо лікарів та 10 медичних працівників уперше за тиждень вийшли на подвір'я. 7 днів вони перебували у закладі, лікували хворих закарпатців на коронавірус. Ми осознано йшли перші 4 бригади, сформувалися ті, хто хотіли, ніхто нікого з-під палки не ганяв. Сказали, треба помогти. Захист маємо весь в достатньому кількості. Він використовується швидко. Швидко використовуються дезінфекційні розчини, яких треба у величезних кількостях для правильної обробки, для своєї безпеки, для безпеки хворих. Важко, воно нагрузка велика. 4 години в захисному костюмі, у респіраторі – це важко. Треба було навчитися правильно його вдівати, як правильно знаходитися в ньому, виконувати маніпуляції. Це ж самі розумієте, ми працюємо в одній парі рукавичок у звичайних умовах, а це 2 пари рукавичок, комбінезон, верхній халат, шапочки спеціальні, окуляри, щиток. Важко. Ми жили в хірургічному відділенні, ось 3-й поверх, на вулицю ми не виходили. Харчувалися лікарняни, нам носили хороших, кухні велике спасіба, вони гарно готували, тут такого нічого не було. Душові у нас є гаряча вода. Наразі у обласній клінічній лікарні перебуває 17 хворих на COVID-19. У нас на 4-му поверсі хірургічного корпусу організована палата інтенсивної терапії, в яких ми можемо розмістити 6 хворих, які потребують допомогу апаратну і які є кисневозалежні. І відділення торакальної хірургії знаходиться під відділенням інтенсивної терапії. У нас є 25 ліжок, в яких знаходяться хворі із середнім ступенем важкості. На даний час у нас 17 хворих, 5 у реанімації, 12 у, скажімо так, загальних палатах. Хворих лікують симптоматично. Вакцини чи ліків від COVID-19 поки немає. Зараз пацієнтам страшно, вони налякані, і більшість людей не мають епіданамнезу. Вони не розуміють, як вони заразилися. Тобто це зараз не контролюється. Немає такого, як раніше, що я контактував з кимось приїжджим з Італії, я контактував з кимось приїжджим там із Чехії або ще щось. Інфекція шириться серед нас. Тому якщо люди думають, що це все жарти, то вони дуже наївні. І більшість людей у нас у відділенні думали так же само, але зараз люди налякані. Тому максимально, якщо ви хоч трішки поважаєте лікарів, і медсестер, і персонал медичний, і самих себе, будь ласка, не підвергайте на ризик себе, своїх близьких, тому що є куча людей, які по чиїсь дурості, по чиїсь безвідповідальності готові ризикувати, їм доводиться ризикувати своїм життям. Тому я думаю, що до цього треба поставитися відповідально, тому що я не розумію, як людина не може висидіти в карантині вдома, в безпечних умовах. Уявіть собі, що медики працюють в закритому приміщенні в небезпечних умовах. І вони ні на що не жаліються. І коли я чую, що люди не мають чим зайнятися, це смішно. Можна розвиватися, читати книжки, займатися спортом, але люди мають думати якось колективно, тому що має помінятися наш менталітет. Інакше бути не може. Я так думаю. Тому, не дивлячись на хорошу погоду, на те, що появилися зараз дерева, всі розпустили і дуже класно гуляти, і всім хочеться вийти на свіже повітря, але максимально стримуйтеся, тому що ми цю пандемію ніколи не зупинимо, якщо всі будуть безвідповідальні. Щоб подякувати за роботу із медичною бригадою, яка відпрацювала свою першу зміну, зустрівся Олексій Гетманенко. Вони відпрацювали 7 днів, не виходячи навіть на подвір'я, в одному приміщенні, і вони великі молодці. Я прийшов для того, щоб поспілкуватися з ними, щоб вияснити, чи є в достатній кількості всі засоби індивідуального захисту. Вони радісні, бадьорі і готові далі працювати. Вдячний кожному і дуже радує, що серед них велика кількість молодих людей.